що між ними було щось більше, ніж такий епістолярний еротизм, така еротика в листах. Не схоже на це. Але це таке сестринство, дуже важливе. У них було, може, більше, ніж щось тілесне. Це таке новочасне, модерне сестринство. Вони так не могли говорити в середовищі чоловічому своєму, от такими зворотами навіть користуватися буквально. Не могли таку інтонацію тримати, а між собою могли. І клас, що така опція відкрилася для них, що вони знайшли одне одну, при тому, що жили в різних державах. Ми ж розуміємо, що Галичина – це зовсім інша держава, кордон по Збручу, плюс-мінус, і якось зустрілися. Зустрілися, тому це такий еротика в листах, добре це окреслювати отак, а чи мала місце якась еротика з продовжуванням в житті, та не схоже. Та не схоже, бо надто багато чоловіків довкола Лариси Петрівни.